Дядя Володя – розумний, сучасний чоловік, який зробить моє майбутнє кращим. Скільки я займаюся спортом, стільки я знаю його. Він є надійний партнер по команді. Він наш, франківський. Ми всі його знаємо. Не людина слова. Він чесний та справедливий. Він грамотний юрист, фахівець своєї справи. Я Володимир Чорноус. Я йду до Верховної Ради.